Звичайно, по батькові. Це традиційний прийом мешканців Роденського фахівцями мобільного офісу управління соціального захисту населення. А в сусідній кімнаті працівники соцзахисту взяли на себе ще й доволі незвичні обов'язки. Переодягнувшись в сніговорник, влаштували новорічне свято для діток з особливими потребами. Добрий день, дорогі ребята. Я ждала нашої зустрічі цілий год. Дедушка Мороз мене сюди прислав узнати, як ви себе вели этот год. Аби налаштувати малечу їхніх батьків на новорічний настрій, підготували розважальну програму та сюрпризи. До речі, подарунки до свята отримують не тільки дітки з інвалідністю. Також отримають діточки подарунки з малозабезпечених сімей, дітки, які перебувають під опікою, піклуванням, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також жодна дитина не залишиться без подарунка. В такій невимушеній атмосфері дітки мають змогу не тільки гарно та весело провести час, а й знайти нових друзів. Діткам подобається наше спілкування, наші нікуди не ходять, тому такі мероприятия дуже важливі. Так, тим більше зараз, дійсно, в зв'язку з пандемією, діти малоактивні, малоподвіжні. В місті Роденське проживає 31 особлива дитина. І тим із них, що не змогли побувати на святі, снігуроньки повезуть подарунки додому. Також солодощі отримають вихованці реабілітаційного центру милосердя та психоневрологічного пансіонату. Усього близько 2000 пакунків.